Значить, як ви вже побачили, картина не з найкращих. Ось помітно проломані цілий ряд. Ось тут прут цей лопнувший. Тобто є багато пошкоджених секцій. З цієї сторони, напевно, буде трошки краще помітно. Ось це все діло потрібно зараз відновлювати. В такому плані, в принципі, будемо працювати. От відрізали передню планку, вона вся пошкоджена була, ось тут вона була. Зараз, звичайно, також потрібно нарівняти ось цю частину, бо прогнута. От, і, в принципі, будемо далі працювати.